Доброго вечора, 17 на годиннику, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук, на жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про головні події цього дня. У Хмельницькому частково збудували фізкультурно-оздоровчу частину корпусу Палацу спорту. Співали українські пісні та перекладали їх на жестову мову. В обласному центрі влаштували концерт для людей з вадами слуху. Керамічний посуд 8 століття до нашої ери знайшли науковці у прибережній зоні Дністровського водосховища Кам'янець-Подільського району. Фізкультурно-оздоровчу частину корпусу Палацу спорту у Хмельницькому частково збудували. Про це каже директор міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чорнієвич. За його словами, на будівництво цього року витратили 100 мільйонів гривень. Загальна вартість будівництва складає 280 мільйонів. Які роботи ведуться зараз та коли планують завершити будівництво Палацу спорту, дізнавалась моя колега Леся Боровець. Чотириповерховий фізкультурно-оздоровчий корпус Палацу спорту міститиме 4 зали – душові, роздягальні, адміністративні кабінети тощо. Проводять роботи всередині зі встановлення вентиляційних систем та вікон, каже майстер будівництва Сергій Гриньков. Додає, наразі поруч з корпусом змонтований металевий каркас під спортивну арену, де до кінця цього року планують збудувати трибуни. Проводиться зараз накривання самого даху профільного листа та встановлення комунікації, влаштування комунікації, зокрема сантехніки. Також проводяться монолітні роботи. По-перше, усі в'язка арматури і заливання бетону. Будемо старатися зробити максимум роботи до зими, щоб температура нам і погодні умови дозволяли зробити максимум. На будівництво Палацу спорту у Хмельницькому цього року витратили 100 мільйонів гривень. Про це каже директор міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чорнієвич. В цьому році ми освоїли державну субвенцію 54 мільйони, також було надано нам ще державну субвенцію 27 мільйонів, яка фактично вже майже вся надійшла в цьому році, залишилась тільки за грудень частину, яка має надійти найближчими днями. Також ми освоюємо кошти з міського бюджету, які були виділені для будівництва. На даний час з державного бюджету має бути в цьому році 81 мільйон, а з міського бюджету десь близько 20 мільйонів. У Хмельницькому лише 3 спортивні зали, які відповідають вимогам проведення змагань вищого рівня. Але там мало глядацьких місць, каже начальник управління молоді та спорту Сергій Ремез. Додає, у Палаці спорту можна буде проводити різні види спортивних змагань на всеукраїнському та міжнародному рівні. Ну і розглядається ця споруда для того, щоб там проводити і підготовку цих команд, і також різних видів спорту. Особливістю цієї споруди є те, що там буде до 3000 посадочних місць, і споруда буде відповідати вимогам, які ставлять федерації по проведенню змагань всеукраїнського і міжнародного рівнів. Здати об'єкт в експлуатацію планують у 2021 році. За словами Олександра Чернієвича, на будівництво потрібно щороку витрачати близько 120 мільйонів гривень. Сума витрат на будівництво Палацу спорту не остаточна, адже у договорі прописана динамічна вартість, каже голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза. Ціна, вона не може бути динамічною, тому що якщо тільки прописується динамічна ціна, це відкриває можливості підряднику потім проходити чуть би не кожного дня і просити змініть щось, бо нам щось не вистачає. І давайте говорити відверто, на сьогодні в нас навіть що робиться з валютою. Так, вона зараз, вартість її впала, це не відображається зараз на сьогодні в всіх об'єктах. Але будівельні матеріали підрядники можуть придбавати і так само і за кордоном. Ну, я на сьогодні не бачила практики зменшення якоїсь вартості саме от в зв'язку з цим. Леся Боровець, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Керамічний посуд 8 століття до нашої ери знайшли науковці Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника у прибережній зоні Дністровського водосховища. Знайшли артефакти під час археологічної розвідки місцевості, затопленої через будівництво водосховища. Зараз на дамбі плановий ремонт, і рівень води впав уперше так низько. Керівник археологічної експедиції Ігор Старенький каже, це унікальна можливість дослідити прибережну зону річки. Майже неушкоджений черпак – найцінніша знахідка археологів у цій розвідці, каже Ігор Старенький, керівник експедиції. Черпаки такого типу, вони не характерні для чорноліської культури.
Розпочали шукати аналогії, і найближчі аналогії, причому трішки такі віддалені, знайдені в групі Фракійського Гальштату, це Басарабашов-Донеште, територія північної Молдови. Ми можемо датувати даний черпак приблизно 8 століттям до нашої ери. Черпак помістять разом з іншими артефактами залізної доби в музеї-заповіднику. Що цікаво, що такі посудини дуже часто вони трапляються на похованнях. Зокрема, єдині і наближені аналогії до знайденого черпака, вони походять саме з могильника в Шовданеште. Подібні знахідки бувають нечасто, каже керівник археологічної експедиції. Він, його колега Петро Болтанюк, завідувач сектору музей старожитностей заповідника та студент історичного факультету університету Огієнка Євген Левінзон, дослідили 30 кілометрів прибережної зони Дністра. Остання розвідка, яку ми здійснювали, це 22 кілометри по береговій лінії, це по болоті при високій дуже вологості. Сьогодні значно тепліше, ніж тоді. Такі в'язки, надзвичайно важко було йти. Ну, власне, поплатився тим, що потягнув ногу. У нас таке романтичне уявлення про археологію. Це така Лара Крофт, яка бігає і збирає тільки скарби. Прямо скринями їх дістає. Насправді археологія достатньо складна наука і фізично достатньо теж непроста. За півгодини сьогоднішньої розвідки археолог витяг з глинистого ґрунту кілька уламків керамічного посуду. Це давньоруська кераміка, поодинокі фрагменти черніхівської кераміки і достатньо подужно представлений період ранньомодерного часу, це 17-19 століття. Науковці дослідили 30 кілометрів прибережної зони та квапляться розвідати, скільки встигнуть, доки не завершить план. Новий ремонт дамби Дністровського водосховища, і вода не поглине берег на десятиліття. Рівень Дністра, наскільки понижується, як зараз, дуже рідко. Оголюється величезна частина берегової лінії, що дає можливість доступу до тих об'єктів, до яких ми зазвичай не маємо доступу, оскільки вони знаходяться під водою. Де саме провадять розвідку, науковці просили не оприлюднювати. Зі слів Ігоря Старенького, остерігаються чорних археологів. Нагадаю, Дністровське водосховище побудували в 80-х роках 20-го століття. Тоді в урочищі затопили 63 села. Простягається об'єкт на три області: Хмельницьку, Чернівецьку та Тернопільську. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Співали українські пісні та перекладали їх на жестову мову сьогодні в Хмельницькому будинку культури Українського товариства глухих, що на вулиці Пилипчука в обласному центрі. Концерт приурочили до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Про це каже директорка будинку культури УТОГ Людмила Білик. Подробиці далі у сюжеті Анастасії Збродової. Студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії відвідують гурток жестової мови в Хмельницькому будинку культури УТОГ. Марія Єремчук каже, місяць вивчає жестову мову. Добрий день. Мене звати Маша. У моїй сім'ї є двоюрідна бабуся, яка слабочуюча. І мені хочеться краще з нею спілкуватися і її краще розуміти. Мені дуже тут подобається і дуже жести. Один жест може означати дуже багато чого. Чуть-чуть не так показала, і це вже зовсім інша думка. І це дуже цікаво, і це захоплююче, це легко. Легше, чим англійську мову вчити. Розпочали концерт для людей з вадами слуху з пісні «Ой, у вишневому саду», виконаною жестовою мовою. А ти мене все не пускав. Далі гумористична сценка. Актори теж спілкувалися жестовою мовою. Їх озвучувала перекладачка будинку культури УТОГ Оксана Фіновська. Ірина Голяцька на концерт прийшла з батьками, у яких вади слуху, каже, теж знає жестову мову. Я працюю в школі для дітей з вадами слуху. Також я дочка, в мене батьки також з вадами слуху. І ці концерти для того, щоб людей, щоб вони бачили, що вони в світі не одні, і їх підтримують багато людей. І зараз жестова мова входить в мову офіційно на рівні, що всі люди зараз дуже хочуть вивчати її і спілкуватися також з нечуючими людьми на рівні. Їм дуже тяжко в цьому світі і без перекладачів, наприклад, люди, які можуть їм допомогти, вони не можуть десь себе, звернутися, наприклад, щось, якісь питання в них є. Ну, і просто перекладачів дуже мало в нас в Хмельницькому, щоб надавали такі послуги. Директорка будинку культури УТОГ Людмила Білик розповідає, 8 разів на рік проводять такі концерти. Цей приурочений до Дня людей з інвалідністю. Ми хочемо привернути увагу влади, всіх людей, що серед нас є інваліди, що ми повинні їх учитувати во всьому це, повинні їм допомагати, повинні знати, що вони є. Людмила Білик додає, на обліку хмельницької організації УТО з порушеннями слуху з області перебувають 1230 осіб, з них 400 з обласного центру та 140 дітей. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Музичні твори Ліста, які музикант написав, перебуваючи на Поділлі, виконає власник гран-при іспанського конкурсу Августина Апонте Денис Максимчук з Івано-Франківської області. Концертну програму «Сольний речиталь» презентують у обласній філармонії. Це новий фортепіаний концерт студента Віденської консерваторії музики і драматичного мистецтва. В органній залі Хмельницької філармонії йде репетиція до концерту. Денис Максимчук виконує політ Джміля. Це третій візит молодого піаніста до Хмельницького. Артист із викладачем привезли нову сольну програму, каже педагог Дениса, професорка Віденської консерваторії Тамара Аджба. У першому відділенні буде виконуватись 24 прелюдії Шопена повним циклом. І після паузи – віртуозна програма, яка складається також з ноктюрнів Шопена, творів Ліста, серед яких відомий фортепіаний твір «Похоронна хода» Фінорарії і Бетховен Ліст обробка Альгретто з сьомої симфонії. Денис каже, ідея зіграти таку програму народилась у нього давно. Цього разу більш така духовна програма. Ми вибрали такі твори Ліста, коли він написав уже після смерті його батька. А нам відомо, що в той період він дуже хотів бути священником, але його не приймали в монастир. І він написав свій цикл «Прелюдії релігійні і поетичні», один твір з якого я буду грати. Це сьомий номер «Похоронна ходьба», і цей цикл написаний був на Хмельниччині. Він якраз у той момент, в нього тут була любов його, і він перебував. Важливо для нього, як для піаніста, каже Денис Максимчук, передати замисел митця, не просто швидко бігаючи пальцями. Кожен знаходить в тому щось своє. Я дуже радий був би, якщо б публіка теж знаходила в тій музиці щось, кожен для себе особисто. Концерт відбудеться 29 листопада о 18:30. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!